Підготовлено боковий Type-C для тіньки. Паралельно два акумулятори 3,7. Двосторонній скотч для кріплення ЛНАшки. Конвертер та контролер заряду розряду 3,7 в 5 вольт. Він буде встановлений тут. Тут є боковий отвір та місце для його встановлення. Сама ЛНАшка до 6 гіг. Феритові фільтри на провода. Тут дірочка. 220 пікофарад паралельно, 0,1 мікрофарад і 68 мікрофарад тантал. Струмообмежувачий Різюк для леду та перемикач.